про чарівницю осінь складено багато віршів. Це чудова, прекрасна пора. Однак вона буває не тільки яскравою і святковою, а й дощовою і похмурою. Але в цьому полягає її особлива краса. Після осіннього дощу гілки дерева блискують прозорими крапельками, від чого здається, мов дерева прикрашені кришталевими намистинами. Сонечко наприкінці осені світить не так яскраво, а дні стають коротшими. В небі видно, як пролітають зграї птахів, що прагнуть відлетіти в теплі краї. Вранці все частіше опускається туман, що огортає землю дивовижною, якоюсь містичною атмосферою. Природа з кожним днем все глибше занурюється в довгий сон. Як шкода, що осіння пора така коротка. З настанням холодів золоті барви починають в'янути. Листя з кожним днем тане на деревах, а усипана золотим килимом земля стає все пишніше. Ось така вона, осінь-чарівниця, гарна, чудова, але швидкоплинна, як і все в природі.